Державний департамент Сполучених Штатів офіційно затвердив можливість продажу Польщі значної кількості ракетного озброєння, включаючи ракети класу «Повітря-поверхня» і «Повітря-повітря». Цю новину оприлюднило Агентство з питань оборонної співпраці та безпеки Міністерства оборони США. В рамках угоди Польща планує придбати 821 крилату ракету AGM-158B-2 JASSM, 232 ракети AIM-9X Sidewinder Black 2 та 745 ракет AIM-120C-8. Польща заплатить за це 1,77 мільярда доларів за AGM-158B-2, 219,1 мільйона доларів за AIM-9X Sidewinder Black 2 і 1,69 мільярда доларів за AIM-120C-8. Агентство зазначає, що ці угоди сприятимуть досягненню зовнішньополітичних цілей і цілей національної безпеки Сполучених Штатів, підсилюючи безпеку країни-члена НАТО. Це крок до зміцнення політичної стабільності та економічного прогресу в Європі. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.